Пожежа, що сталася на початку року у приватному соціальному центрі для літніх людей, сколихнула всю країну. У вогні тоді загинуло 15 пенсіонерів. Тих, кому вдалося вибратися з вогньового полону, на руках виносили люди з прилеглих житлових будинків. За півроку знімальна група «Р1» вирушила до будинку, де сталася пожежа. Нині він закинутий. Про страшну трагедію тут нагадує все. На подвір'ї досі розкидані особисті речі людей, які тут перебували. Випалені вогнем кімнати видно через вибиті шибки. До того ж, скажуть місцеві, поривами вітру тут зриває залізні листи з даху. Якщо вітер, неможливо сидіти вдома. Желізо, я не знаю, як воно там зроблено, ну, гримить і все. Ночі слышно, я просипався, не тому, що де що тарахтіть. Ну, вітер сильний, як падуть, железо як почне грюкати. Що ночі проснувся, сижу на кроваті. С какой силой это летает. И вон оттуда, и там еще вот с этой стороны еще один лист поднимается. Вот такой, вот так вот, ну когда-то отворвется. И туда людям. Это, наверное, благо то, что орех. Геріатричний центр працював тут нелегально, а самого будинку навіть не було на мапі міста. Після трагедії сюди з'їхались всі обласні та міські владники і навіть президент України. І всі запевняли, що гадки не мали про існування таких тіньових закладів. Та місцеві у це не вірять. Жінка, яка живе по сусідству із згорілим будинком, на камери говорити відмовилась, адже її родині вже не раз погрожували невідомі люди. Я думаю цілими днями. По три, по чотири рази приїжджали, забирали трупи. Ну як, 60 трупів вивезли, ніхто не знав, що тут дім. Це ж міська судмедексперт. До того ж, каже жінка, міська влада взагалі не реагувала, коли власник будинку почав самозахопленням займати чужі ділянки землі. Це той часток він захватив. От, у нас по забору, це от наш участок тут був. Тут у нас була смородинка по бокам і цвіти. Это он захватил. Так он еще хотел вон, смотрите, поля еще стоят у меня в огороде. Он захватил этот участок и захватил тот участок. Нині правоохоронці завершили досудове розслідування і передали до суду обвинувальний акт щодо чотирьох осіб за фактом порушення встановлених законодавством вимог пожежної безпеки, що спричинило загибель людей. Серед обвинувачуваних – власник домоволодіння, орендар будинку і його дружина – директор закладу, а також адміністратор. А от чиновники міської та обласної влади про трагедію вже й забули. Секретар міськради Ігор Терехов одразу після трагедії обіцяв створити муніципальний геріатричний центр. Але за півроку далі обіцянки діло не пішло. З місця це не зрушить ніколи в нашому місті. Я поясню чому. Бо ніхто, як на жаль, будувати нові будівлі для утримання літніх людей не буде. Це все рівно будуть переробляти якісь будівлі, які вже збудовані. Переробляти їх на відповідність всім державним стандартам – це десятки мільйонів гривень, які, звісно, не будуть вкладати. Одразу після пожежі обласна влада, зокрема Айна Тимчук, харків'янам та президенту, який приїхав на місце трагедії, також багато чого обіцяла. Зокрема, йшлося про перевірку всіх нелегальних соціальних центрів та переміщення їхніх подопічних до аналогічних комунальних установ. Проте губернаторка Айна Тимчук та її підлеглі не доклали жодних зусиль для того, аби розширити галузь таких комунальних закладів або збільшити кількість місць у тих установах, які вже існують. Попри обіцянки взяти всі комерційні установи під контроль, Харківська обласна влада не спромоглась навіть створити відповідний реєстр, з якого люди могли б дізнатись про наявність офіційних і перевірених приватних соціальних центрів. Схоже, що всі про трагедію вже забули, а необхідних висновків не зробили. Тим часом на Харківщині літні люди та їхні родичі змушені й далі користуватись послугами приватних установ, довіряючись лише власним враженням та рекомендаціям від знайомих. Жителі ж прилеглих до згарища будинків намагаються додзвонитись до всіх міських комунальних служб, щоб ті за півроку нарешті прибрали наслідки пожежі. Юлія Котелевська, Макс Артамонов, вечірні новини.